За останні кілька років Дніпро відкрило двері для скандальних блогерів, легендарних музикантів, креативних письменників. У нас презентували новинки літератури, театральні вистави та музичні доробки. Вечорами на набережній танцюють сальсу і танго. І тепер Дніпро претендує на звання культурної столиці України. Заявку на конкурс вже подали. Які шанси перемогти, дізнаємося у начальника управління культури Дніпровської міської ради Євгена Хорошилова. Вітаю! І так, нам відомо, що Дніпро претендує на такий титул, таке звання. Розкажіть більш детально про проєкт. Є така програма «Культурна столиця України». Її започаткував вперше цього року Український культурний фонд. Є така структура при Міністерстві культури, молоді та спорту України. А переможець у цій програмі отримує титул «Велика культурна столиця», це один лот так званий, і «Мала культурна столиця». А в конкурсі на «Велику культурну столицю» мали змогу подати свою заявку та взяти участь міста, в яких мешкає понад 100 тисяч мешканців. І, відповідно, «Мала культурна столиця» на цей конкурс могли подати свою заявку міста або селища міського типу з кількістю населення менше 100 тисяч. Тож, головний приз – це грант на реалізацію ініціатив, які запропоновані в заявці, 25 мільйонів гривень, а також титул «Велика культурна столиця України». Які проекти представило Дніпро на цей конкурс? Загалом портфель ініціатив має 13 таких ініціатив, таких 13 проєктів. Вони дуже різнобарвні, вони дуже різнополяризовані, якщо можна так сказати. Вони мають широкий загал аудиторії. Тобто від, скажімо, проєкту, який представив лабораторія електронної музики «Модуль», до проєкту «Народна філармонія», який вже знаний, відомий, але новий підхід і новий проєкт. Там ви побачите вже відомі проєкти «Джаз на Дніпрі», «Безвіз», «Міжнародний книжковий форум». А крім того, є і нові. Великий проєкт, який ми запропонували спільно з громадською організацією «Ноосфера» стосовно навчання космічним технологіям, космічній науки, обізнаності містян про космос, великий проєкт фестивалю відеоарту. Багато цікавого є в цьому пакеті пропозицій. Головне, він спрямований на вирішення потреб будь-якого мешканця нашого міста. Добре. Розкажіть, які етапи відбору ми маємо пройти і взагалі хто буде відбирати, хто буде у журі? Три етапи відбору пропонує Український культурний фонд. Це технічний етап, тобто відповідність поданої заявки тим формальним вимогам, які висунуті учасникам конкурсу. Цей етап ми вже пройшли і це велика перемога, тобто по технічній суті ми вже кваліфікувались. Зараз триває експертний відбір, це другий етап конкурсу. Ми чекаємо на схвальні відгуки експертів. Всі заявки, вони зашифровані, експерти не знають, яку заявку вони перевіряють, яке місто вони оцінюють. І далі буде третій етап за результатами оцінювання експертів, буде засідання наглядової ради фонду, на якому і буде затверджено результати цього конкурсу та буде визнано переможця. Буде виключно один переможець у цьому лоті, да, і одне місто отримає почесний титул «Культурна столиця України 2020 року». Залишилося дізнатися, які міста борються за це звання і хто наш головний конкурент. Ну, я думаю, про конкурентів казати не дуже коректно, не дуже етично. Здається, 8 міст подало заявки на участь у конкурсі «Велика культурна столиця». Це великі та не дуже міста. Маріуполь, Полтава, Дніпро, Львів, Київ, Вінниця. Дрогобич чомусь подав в нашій номінації теж свою заявку, хоча начебто там менше, ніж
100 тисяч мешканців. Які б не були б результати цього конкурсу, ми будемо далі працювати в напрямку перетворення Дніпра на культурну столицю України. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Нагадаю глядачам, що у нас у студії був начальник управління культури Дніпровської міськради Євген Хорошилов. Тримаємо кулачки за наше рідне місто. Бажаю усім нам перемоги. Дякую.